В Україні завершились останні в цьому році змагання картингістів. Провели їх у Кам'янці-Подільському. Турнір приурочили Дню автомобіліста. До речі, коломийські спортсмени виступили достойно на змаганнях. Двоє з чотирьох отримали призові місця. Учасниками змагань стали 54 картингісти – це спортсмени з 7 областей. Івано-Франківщину, як і завжди, представляла лише команда міста Коломиї. 3 роки поспіль аматори та професіонали-гонщики відстоюють честь області власними силами та коштами, каже тренер Михайло Синюк. Наша технічна база забезпечення, будемо казати, слабка, все за рахунок батьків. Карти, рами і спортсмени у нас технічно, грамотно їздять і призові місця займають. Цього року, до речі, 4 наших спортсмени попали в фінал чемпіонату України, який відбувався 10-12 вересня в столиці в місті Києві на спеціальному картодромі. Протягом року гонщики міста захищали честь області близько 10 разів. І щоразу картингістам Коломиї вдавалося вибороти призові місця. Правда, чемпіоном змагань не став жоден коломийський спортсмен. Причина банальна – немає де тренуватися та вдосконалювати свої навички. В західних областях нема спеціального картодрому. Їздимо ми на мотобольному полі в місті Кам'янець-Подільськ або в Чернівцях біля торгового комплексу. І також в Луцьку на старому аеропорті. Я думаю, все ж таки в нашому аеропорті могли би провести змагання. Але ті спортсмени, до прикладу, могли би бути чемпіоном, але наша матеріально-технічна база дуже слабенька. Ці двигуни, які використовуємо, ми після кожних змагань розбираємо, збираємо, але по їхніх технічних вимогах вони вже давно би мали бути в металоломі. На останньому в цьому році заїзді картингісти отримали 2 призові місця. Третіми у своїх категоріях стали інструктор та учень автошколи. 16-річний Юрій Финяк виборов почесне 3-тє місце серед 20 учасників. Змагання були дуже важкими, була перта боротьба між моїм суперником, моїм другом по команді Мішою Шовсенюком. Через технічну несправність стати призером не зміг Михайло Синюк. На останньому заїзді в 11-му колі спортсмен зійшов з гонок. В результаті став 4-тим. У мене вже це так і не перший раз було, що залишається дуже маленька частина траси, а не виходить приїхати у призах або ще щось. Було дуже дивно. Обідно, що така гонка, можна сказати, одна з найважчих в моєму житті, і так закінчилась на самому майже кінці. Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.